Я хочу донести до вас інформацію. Я щойно із суду, я таки прорвався туди. Можу сказати, що перша справа, скажи мені, як хлопці, цих хлопців. Ви знаєте, що фактично, судячи з усього, вони похитнулися, вони перенесли цю справу надалі, тобто вже зрозуміло, що вони бояться. Що відбувається зараз тут, в іншій залі засідань, де судять цього хлопця, який начебто звинувачує. Я зайшов, коли була саме перерва в суді, через те я був присутній, коли слідчий передавав справу, тобто ці сфабриковані всі ці листи, які є, передавав захисникові, нашому. Це не державний захисник, а нашому. Справедливий, нормальний захисник. І прямо в моїй присутності захисник каже, ви ж передали мені 21 аркуш, а пишете в акті, що ви передали 27. Де решта? Що ви будете ще фабрикувати в цих шести документах? І цей Яворський, його прізвище, мені так прикро, що він... Майже. Він фактично втік. Я йому кажу, зупинися і дай всі документи, або виправ, що ти передав тільки 21 документ. Завершилося тим, що все-таки захисник домігся. Я не мав права голосу, бо я не в справі цій. Але коли він послався, каже, Яворівський депутат бачив, що він мені передав тільки 21 аркуш. І я сказав, справді, ти передав 21 аркуш, я тебе зупиняв, а ти втік. Через те суддя змушений був оголосити перерву, і в мене таке враження, що вони буквально десь ще буде одне засідання, вони або перенесуть, або відправлять на доопрацювання. Найгірше, що судить цей суддя, як його прізвище, Дзензі, Гугель. Це той суддя, який випустив буквально там під розпискою і закрив справу ректора авіаційного університету, який займався, ви пригадуєте, з вигадуванням там і тому подібне. Тобто, кажуть, це найчорніший суддя, який є. Гугель, В'ячеслав, запам'ятайте це прізвище. Я пам'ятаю, Гугель тягне на гору на лижах. Він, йому доручили цю справу, тобто вже зрозуміло, що вони доручають таким найчорнішим суддям, яких ми знайдемо потім з-під землі, ми їх розробимо. Через те, отака зараз ситуація, зараз перерва, я думаю, що закінчиться і ця справа. Через те, давайте ще трішки побудемо тут, обов'язково. Що трішки? До кінця! Треба добути до кінця, бо там судді, всі судді бігають, очки в них, значить, ці по сторонах розходяться, вони знають, що стоять, і ми їм сказали про те, що понад 1000 людей стоїть на Майдані, які прийшли захистити справедливість. Кажуть, що більше, хай буде більше. 5000! Через те, тримаємося, стоїмо. Тут вам є хлопці, які знають, що і як вам сказати, а я просто мушу, щоб ви зрозуміли мене, я мушу бігти до Київради, тому що зараз о 3-й годині ми будемо приймати київську владу, тобто ті депутати, які законно обрані у Києві, нас 12 осіб. Це єдині легітимні люди сьогодні в плані. Тому що депутати міської ради, їхні повноваження закінчилися. Попов, він ніким не обирався, він призначений, гауляйтер, якого призначив тільки один, це, і він нікому не підчиняється, тільки йому. Районних рад сьогодні в Києві немає, через те ми знайшли такий вихід, що фактично ми маємо перейняти владу, як законно обрані люди, в яких є виборці, моя Троєщина, тут вже люди до мене підходили, я бачив, через те можу бути так. Але якщо там ми це все впораємося, я швидко повернуся до вас. Добре, тримаємося, все буде добре.